Унікальне географічне положення і туристичний потенціал регіону закарпатські підприємці вважають найбільш впливовими факторами на розвиток економіки області. Такі дані оприлюднив директор департаменту економічного розвитку Закарпатської облдержадміністрації Денис Ман під час зустрічі з підприємцями в Ужгороді. Бізнесменів опитували в рамках розробки стратегії Закарпаття до 2027 року. Також було зазначено, що бізнесу важливо знаходити спільну мову із законодавцями, зокрема у системній співпраці та в частині встановлення пріоритетів. Робота з бізнесом повинна бути системною. І ця система повинна полягати в якісній державній і в якісній державній регіональній політиці. Дуже часто говорять про те, що головне для бізнесу Закарпаття не заважати, і він буде рухатися сам по собі. Але разом з тим, наші опитування і наші діалоги з бізнесом активним, з бізнес-асоціаціями, які здійснюють свою діяльність і об'єднують велику кількість підприємств на території Закарпатської області, показують трошки інші речі. І український бізнес потребує на сьогоднішній день якісних інструментів впливу на регіональну політику, потребує доступу до дешевих фінансових ресурсів і потребує діалогу в частині встановлення пріоритетів. Ми міняємо повністю всі пріоритети і починаємо спілкування, починаємо діалог. Цей діалог повинен починатися саме з бізнесу. Це моє тверде переконання. Ми мали позитивний досвід спілкування, коли приймався закон чи пакет законів для малих виноробів. Я вважаю, що на сьогоднішній день це один із таких хороших, гарних кроків вперед. І тут, не говорячи про кандидатів у президенти, але говорячи про позитивний досвід взаємодії області з народним депутатом, який представляє наші інтереси, я вважаю, що нам вдалося досягнути як мінімум гарного кроку вперед. Чи цього достатньо для ринку вина? Напевно, ні. Але ми прийшли до розуміння з командою Роберта Горвата в тій частині, що вино як стратегічний продукт для області повинен сьогодні виходити на перший план. Наступний момент, який теж має звучати для Закарпатської області, це мінеральна вода. Як на мене, це той унікальний продукт, який треба на сьогоднішній день знову почати продавати на ринку і пишатися тим, що аналоги мінеральній воді на території Закарпатської області, тих джерел, які є, практично немає в жодній країні.